Sekinas. Tamam. Kaydı. O değil. Yara boyu. Çünkü kanal mıyım? По-моему, даже Телка Дима. Пани Лорд. И второй. Вот да. Настроил. С нас. С нас привет. Дима, что сталось? Вы с нас вызывали? Ничего, таки что закинчиво Ninja Gaiden стрим. Начало проходить. И продолжим кастелванию трошки. Продолжим прохождение, проходим потихоньку. И надеюсь, еще Бэтмен сегодня. Продолжите Origins. А буквально 2 хвилини. Что ты? Выходный? Выходный? Солдаты выходной? Расследование? Force so powerful that all reason becomes blind to it. Poor Carmilla, you will cry bloody tears before this night has ended. Mother doesn't like visitors. But I'll show you where she is, if you play! The mask is a powerful device. Can it really bring the dead back? You are betrayed. There is no resurrection. Only this living death you see before you.
продовжимо трошки кастування. Я на місці. Місці. З нас. Цикорський. Чептер 3. Пішли ми вже. А ще, ого, ось які чептерів. Вітаю. Dreams are a gateway to the mind. And now Gabriel has paid a terrible price for succumbing to his weariness. The many sleepless nights since... 15 якого рицарів? Скачали гру Кастельванію? Да? Спробувати проходити. Вона дуже... Ну, оцю касування, що я зараз проходжу. Оцю скачав, да? Дуже класно. Мені подобається. Можеш завтра зіграти. Кастування? Дуже інтересний сюжет тут. Фентезійний. І ту можеш попробувати Ninja скачати, вона теж є вже на цьому торренті. Ну, то я попередньо стрімив Ninja, теж непогано. Тобі подобається, теж можеш пробувати. Ну, Castlevania... Вейкий. Лімон. По-своєму прикольно. Графіка насичена. Да. Дуже гарно. Тут бої, взаємодія з... Бойовка прикольна. Боси прикольні. Це не For Speed Underground не закінчив. Світ прикольний, так? Да? Underground перша. Дякую.
принц Персии, да. Дуже розумію. Як це треба перепрыгнути? Як треба. Достать соседа, я помню. Need for Speed Underground, перший, другий клас, сейчас. Більше ніякий. Да? Згідний повністю. Згідний. Перший Underground, самі класні. Перший Underground, да. Перший і другий, да. Ну і перша. Навіть перша навіть більше подобається. Ну, хоча друга теж крута, але перша навіть більше. А от там ще є Most Wanted. Most Wanted ще є. Need for Speed Most Wanted, він теж крутий. Most Wanted. Камушек. Як камушек использовать? Музика крута. Да, музика чітка вообще. Ух ты, дивись. Де це я? Опа. А як я там маю туди перепрыгнути? Оце да. Need for Speed Most Wanted історія. Запутана. Ну там запутана, там треба ці очки усіх. Там BMW, до речі, появилося. Перша. Most Wanted. BMW появилося. Порше, БМВ. Ні, ну Порше, БМВ. Ну
Зелені феї. Прикольно, да? А во, феї приучили. Сясті. Феї сі сясті приучили. Без труселей. Фейрі контейнер. Фейрі. Добре. Паудія жалко. Контропи. Арки. Якби вони пустили Need for Speed Underground 3, це було б продовження легендарної гри. Need for Speed Most Wanted, не розумію суті. Most Wanted? Їздиш то саме, участвуєш в гонках, качаєш тачку і саме розіскує. Вони його спочатку підставляють. Він типа з тюрми виходить. І йому, типу, допомагає ця човішка, типу, знову стати, типу, звісним гонщиком і побороти того антагоніста, то на цьому мустангі. Форд Мустанг там, по-моєму. Чорний з такими огненними. Малюнки прикольні. Малюнки прикольні. Класний. Стиль. Стиль такий прикольний. Чорний список, 12 боксів. Бек-ліст. Дика водичка. Ух!
Need for Speed Carbon? А, Carbon. Carbon, Shift, Shift 2, Pro Street, The Run. Потім вже на Юпі, що ти там. Три якісь Де мені варга знайти? Подпрацюю. У нас на роботі комнату печінку поставили руль на ПК, Need for Speed Hot Pursuit. Непогано.
Непогано. Потом что у нас тут? И спуск вниз. Да? Мастер версія ігри. Мені все подобалось. Шкода Португалії. Я з ним сьогодні говорив. В Португалії. Може він зайде. Ну, фейер я не йшов. Я з ним сьогодні говорив. Як говорив? Ти переписувався в вайбері. Так що... Так, так. Я написав, так. Ну, він написав і я відповів. Коротше, ми... Поговорили. Так, да, так, да, я з ним говорив. Говорив і... Я мусив... Повін цей. Дальше. Hmph.
Вот оно как. Спецоперации. Ну, ты сказал, что я втратил. На спецоперации. Куда? Бэтмен. Так, Бэтмен будет. Надеюсь. Have one fair, you need two more to open this door. Two more to open. Куда идти? Это лень. Это арабский.
це я не дуже понімаю. Та мені. Це вже проблема. А 8 штук. Пивар. Що ж мені робити, де шукати цих кей? Я не знаю, де ці кей. Давай. Так. Дальше куда? Вот тут тільки у мене... А треба три. Треба три. Тут треба це. Бувають такі моменти, що... Ще, ну не знаю, що робити реально. Де йти, де ці... Ще дві феї. Де їх шукати? Ой, шукати! Yeah.
коридор, чи я не знаю куди. По крайней мере, уже знаю, что мне хотя бы хоть меня хотят. Как треба зараз? Я надежда, что я там за ее. Неправильно. Один. Окси. Рульни. Нарешті. Получилось. Фу, поки догадався, це просто. Якісь двері. Тіха. Не хочу бачити. Hey!
сходы пока. Мне треба буде все забрати. Ще одна фія. Студенти. Студенти то взагалі. Початок. От і фія ще одна. Єсть. Ще одна лишилась. Це спуск. Ну, ще одна фея є. Знову я тут, і тут от сюди мені треба. Пробрати. Є. Я не можу на ні катися піцею. Скоро Бетмен? Так, да, скоро. Треба йти до Бетмена, бо вже чую, спати хочу. Бетмен. Зараз цю загадку рішимо, вже третю фею знаходимо. Будемо, що її знайшли. Можна відкривати двері. Треба якось вниз спустити. Ха-ха-ха!
По-другому не можна. Бігти по людям бек. Давай. Тимікс. Rest in peace. Де ці твої? Сигнал тривоги виконано. Сигнал тривоги? А, сигнал тривоги. Я понял, ти ж як пожарний. Что с ним делать?
задолбал.
фактично пройшли Таверс, ну, який уровень. Дарклорков Зелікан, у Дарклорк. Gabriel has fought long and hard to get to this point, and now he faces his stiffest challenge. Дуже... А, тут чисто бос. Чи, а як юзати цей... Вже бос був. Shadow Magic Enable. Secondary weapon area. Ну а как этот? Заюзать этого суперсилу. Давай поднимемся, что за босс. I have come to fulfill the prophecy. A warrior from the Brotherhood, here on Lycan soil. I wonder, warrior, if you know where you are and who I am. I am on desecrated land, and you and those of your clan do not deserve to live. You say you are here to fulfill a prophecy. You and the other Lords of Shadow are protecting a power in your sanctuaries. I have come to reclaim that power. You, alone, you dare enter my inner sanctum and dictate your petty mortal terms to me. I am immortal, little man. And your pathetic prophecy is known to me, but you are ignorant. Ignorant of the real truth of your situation. It is you who are ignorant. Ignorant of the pain and suffering you have brought to this land. Hear me. Many centuries ago, three great warriors founded the Brotherhood of Light, the order to which you belong. Their sole purpose was to serve God and defeat the devil. For decades, the founders fought fiercely against the spawns of Satan, and finally tipped the equilibrium in God's favor. Such was their commitment to the crusade, that their studies in holy enlightenment led them to three sacred places, where the power of God converged with such intensity that it forged a bridge between the spiritual and the real. The founders used that power to purify themselves, abandoning their human forms and transforming them into spiritual beings whose power was second only to God's. You tell me nothing that I did not already know, beast. Little did they realize that what they left behind were not their carcasses devoid of souls, but instead the dark sides of themselves. Don't you see? That is how we came to be. We, who you call the Lords of Shadow. No. You lie. This place is where one of your founders ascended into heaven, and where I was born. This is the place where, according to your prophecy, a warrior of light will reclaim the power of my beloved brother in heaven, and I too will diminish. If that were to occur, he would die with me, because we are still the same being. He and I, still connected. Kill me, and you kill him. Kill us all, and you will kill the sentry founders of your own order. Ah, brother, even you have to smile at the irony.
Perhaps he is willing to sacrifice himself for you, for the greater good. I, however, am not. I am Cordell, Lord of the Lycans. Cordell. The Brotherhood could offer. Your skill.
against me. Is this the best the Brotherhood could offer? See the end of this day!
Короче, кастлванию продолжим в следующий раз. Все, до встречи в Бэтмене.